Та ладно, так швидко. Михалич, щось ти навіть не захекався. Чи захекався? Може тобі води принести? Ой, слухай, а може ти ту сумку взагалі десь за рогом витрусив, а мені тут по вухам їздиш? Та жартую, я жартую. На, пий. Ой. Попив? Все, вільний, дякую. Ну, а як ти хотів?